Вітаю усіх слухачів радіостанції Київ ФМ та глядачів нашого ютуб-каналу і запрошую до програми «Київ разом». Ми продовжуємо цикл наших передач, в яких ведемо розмови із цікавими людьми, справжніми українцями, тими, хто щодня наближає нашу перемогу. Вітайте сьогоднішню мою гостю. Це Олена Масоріна, засновниця фонду допомоги армії, волонтерська сотня «Україна світ», а також пані Олена є володаркою спеціальної військово-патріотичної премії за активну громадянську позицію, доброчинність, невичерпний патріотизм, ініціативу та самовідданість, які консолідують суспільство та наближають перемогу українського народу над ворогом 27-ї об'єднаної церемонії вручення премії «Людина року 2021-2022». Добрий день вам. Доброго дня. Пані Олено, давайте одразу будемо, оскільки у нас трохи обмежений час, давайте одразу будемо знайомити вас із нашими слухачами, хоча ви доволі відома людина і багато що зробили для української армії, в тому числі ваш фонд, він працює з 2014 року, правильно? Так. Скажіть мені, будь ласка, наскільки змінилася і чи змінилася от робота, об'єми, зрозуміло, що змінилися, а умови 2014 року і от, наприклад, 2022-2023, от саме волонтерство? Ну, звичайно, зовсім інші масштаби, це перше. Друге, це те, що на початку війни ми лишилися одними дівчатами, тому що всі хлопці пішли добровільно на фронт. І ті співробітники фонду, і в минулому директор фонду, він є харків'янином, другий хлопець, він з Запоріжжя. І в перші ж дні вони пішли всі добровольцями, тому було достатньо важко. І достатньо важко не тільки морально, не тільки, були дуже складні евакуації цивільного населення. І, на жаль, є загиблі волонтери при спробі евакуації невдалої. Але потім команда розрослася, вона знову набула таких великих масштабів, і за декілька місяців ми змогли структурувати свою роботу так, щоб вона була системною, і так, щоб це були окремі проекти. І дуже допомогли хлопці з Америки, з Ізраїлю, які фактично стали такими нашими логістами, водіями і могли перевозити дуже багато допомоги з Європи в Україну. Від початку війни у 2014 році до початку повномасштабного вторгнення, скільки там, більше 8 років минуло, так? Але на початку повномасштабного вторгнення ми опинилися в ситуації, коли значну роль відіграли, ключову роль відіграли волонтери і громадські організації. Тут можемо говорити не лише там конкретно про армію, але й про евакуацію, але й про, наприклад, роботу з ВПО. У держави не було механізмів, у держави було 8 років, але не було нічого для того, щоб оперативно відреагувати в цій ситуації. Чи згодні ви зі мною? Знаєте, держава – це є ми, і це персональна відповідальність кожного із нас. Я не витрачаю, скажімо так, свій час і зусилля на будь-яку протидію і критику. Я усвідомлюю свою особисту відповідальність. Кожен в команді усвідомлює свою особисту відповідальність, і громадянське суспільство – це є держава. Слухайте, критика – це критика, але якщо не говорити про це, якщо нічого не змінювати, то ми і далі будемо тягнути все на волонтерських плечах. Ви знаєте, в цьому році трошки вже змінилася ситуація. Можу сказати, що легше стало з військовою формою, трошки легше стало. Ну і вже і хлопці обжилися, тобто те, що купувалося на минулий рік, воно буде використовуватися і в цьому році. Ті ж самі генератори, тепловізори. Тобто стало трошки легше. Набагато важче стало з пораненими, набагато важче стало зі збереженням кінцівок, набагато важче стало з реабілітацією, тому що дуже велика ціна і дуже важкі наслідки. От в цьому плані дійсно нам треба системні зміни, нам треба запроваджувати технології, які б дозволили максимальній кількості людей повернутися до повноцінного цивільного, або військового, але повноцінного життя після
Ну і ці зміни вже треба, не треба чекати перемоги. Тобто вже зараз, знаєте, зараз от країною шириться таке все на дрони, не можна нічого будувати в містах, все на армію, все на дрони. Але треба будувати реабілітаційні центри, треба будувати от такі штуки, хіба ні? Я поясню, дивіться, чому дрони постійно всі просять і чому їх критично не вистачає. Тому що дрон – це розходник. Дрон камікадзе, то там є матрикси, є мавіки, є камікадзе. Це він піднявся, і якщо він може скидати бомбу, якщо він, то він дивиться і бачить там, ну, до прикладу, скупчення якоїсь важливої там для загарбника техніки чи чогось. І він атакує. Коли він атакує, іде взривна хвиля, і при цьому сам дрон, він помирає. Це якщо говорити про розвідувальні дрони. Якщо говорити про дрони камікадзе, то вони для цього, і це їх основний функціонал. Тому чим краще наша розвідка, тим менше хлопці йдуть всліпу, чим більше у нас дронів, тим більше ворожої техніки, дронів камікадзе, тим більше ворожої техніки ми палимо. Тому я тут повністю погоджуюся, що чим краще вони підготовлені, чим краще підготовлене військо, і чим воно більш високотехнологічне, тим менше ми будемо мати поранених. І я завжди навіть з 2014 року казала, що інколи ваші зібрати... Ну, от зібрати кошти на захисні окуляри, це там умовно 1000 гривень, а потім зберегти око або неможливо, або це тисячі доларів. От тому, звичайно, що в першу чергу треба застерегти і застерегти тим, що максимально підготовленими технічно відправляти хлопців на фронт. Разом з тим, звичайно, і дівчат, бо ми дівчат, так, і дівчат обов'язково. Але вакуумна терапія, застосування стволових клітин, реабілітація, психологічна допомога родинам. Звичайно, це все величезні пласти роботи. І тут, я думаю, що держава сама не справиться, їй постійно потрібна буде допомога і висока активність громадянського суспільства і кожного громадянина. Тому не дозволяємо собі впадати в депресію, не дозволяємо собі впадати в вічі. Треба працювати. Треба працювати. Фонд «Волонтерська сотня Україна світ» має оце медичний напрямок роботи? Так, ми співпрацюємо з Інститутом Шалімова, ми співпрацюємо з Oxford Medical, ми співпрацюємо з 6-ю лікарнею, і це якраз застосування нових технологій, це професор Лівшиц, це професор Галіч, і це професори, в тому числі, які мають і захід, які визнані в Європі, зокрема, от професор Лівшиц, він один з учнів Шалімова, і він має більше 40 років хірургічного стажу. Знаєте, є такі люди, на яких от тримається система, і їх одиниці, але їх досвід, і він є безцінним, і його обов'язково треба передавати і масштабувати. От тому от ми там, те, що для мене було відкриттям, це апарати, які там фактично є як така, от якщо так сказати, щоб всі зрозуміли, стірка крові. Це коли забирається своя ж кров, вона очищається і заливається, і при цьому дуже набагато більше шансів, що приживеться штучна шкіра, що одужання піде швидше. Інститут генетики, прекрасні просто в нас спеціалісти і академіки, які дуже багато пропонують в сенсі стволових клітин, мазей регенерантів. Ну, я вже трошки так глибше в цій темі, але звичайно, що використовуючи досвід і Німеччини, і Ізраїлю, і Сполучених Штатів Америки, все, що стосується осколкових, мінно-вибухових опіків, це все великий шанс на одужання, саме це застосування нових технологій. Добре, де відбувається збій? Ви мені зараз кажете, що у нас є чудові фахівці, у нас є чудовий інститут генетики, у нас є технології. А перед цим ви сказали, що от в цьому напрямку роботи нам ще дуже багато, і держава має багато зробити. Чому не робить? Ну, що і хто має ухвалити для того, щоб запрацювало все? Тут декілька є складових. Перше, дуже складна евакуація.
Отримання інфекцій на першій, другій ланці евакуації. І це неможливо уникнути, тому що ну, це певні польові умови. Інфраструктура і наші шпиталі, більшість з яких будувалася ще в часи там в радянські часи, вона просто не справляється з новими і викликами саме, що стосується заражень. Тому що високі стелі, дерев'яні вікна, пил, сінігнойна паличка, яка живе в стінах. Тобто потрібні окремі бокси, потрібно, щоб кожен поранений знаходився. Я у вас якраз про це запитую. Чому держава в це не вкладає? Тому що немає в що вкласти. Тому що це мільярди доларів. І тому що ми дотаційний бюджет, і тому що... Ну, об'єктивно, розумієте, це теж наша задача – показувати, що ми чесні, показувати, що ми ефективні, показувати, що якщо ми просимо кошти, то ми глибоко розбираємося в питанні, і ми точно знаємо, що це призведе до суттєвих змін в якості життя сотень тисяч людей, які не будуть потім, ну, погано так казати про людей, але обтяжуючим фактором да, для суспільства, які будуть все життя там сидіти, вимушено сидіти на соціальних допомогах і виплатах, mm-hmm. які можуть бути в подальшому ефективними, які можуть продовжувати працювати, вести повноцінне життя. От, але зараз їм необхідні ці технології, тому в якійсь мірі ми їх впроваджуємо, в якійсь мірі ми можемо привозити це обладнання, закуповувати спеціальні медичні препарати. Ви зараз для кажете цього. Про свій фонд чи так, про... Так, безумовно, про фонд. Про фонд. І разом з тим піднімати ці питання, в тому числі і публічно, в тому числі і у владних кабінетах, для того, угу. щоб ця ситуація змінювалася. Ну, і ще дуже важливий момент, що дуже багато поранених знаходиться, складних поранених знаходиться на лікуванні в Європі. І за це велика подяка нашим європейським партнерам, тому що, на жаль, технології в Україні не дозволили би багатьом одужати так, щоб це не були ампутації, ну, і такі непоправні речі. Знаєте, днями наш колега, який зараз несе службу, час від часу на нашому фронті з'являються такі от гарячі точки. Зараз такою точкою є Авдіївка, і наш Микола Полосін там, він оголосив збір на 2 дрони. Ми зрозуміло, що підтримали радіостанцію, і я от коли поширювала його допис, я написала, що я знаю, що у вашій стрічці, як і в моїй, кожен другий допис – це збір на щось. Я до чого цю історію розповідала? Чи зменшилася кількість людей, кількість грошей? Ну, тобто, чи зменшилася рівень підтримки? Ми від початку робили ставку на те, що ми збираємо гроші за кордоном. Дуже великі потужні діаспори, і нашими донорами завжди були це там співробітники Світового банку, Вашингтон, це Лос-Анджелес, це діаспора українців в Канаді, це кошти, які зібрані нашими меценатами, які мають бізнеси по всьому світу, різні там. Будівельні, хумуси, ще щось в Ізраїлі. Тобто ми розуміли... Як ця база у вас наробилася, утворилася? Тут в мене 3 вищих освіти, великий досвід роботи, в тому числі кожна моя освіта пов'язана з міжнародною співпрацею, це і міжнародне право, і я в свій час адаптувала українське законодавство до норм Європейського Союзу для отримання безвізу, це і робота в туризмі, ну, тобто велика комунікація і відносини, які складалися не одне десятиліття, і відповідно вже була довіра і можливість працювати. Тому, якщо говорити про зараз, то зменшилося у зв'язку з тим, що Ізраїль потребує допомоги, і дуже багато меценатів зараз направили свої сили на допомогу Ізраїлю. Чи були у вас випадки, коли вам відмовляли у допомозі військовим, але були згодні профінансувати якусь гуманітарну місію? Так, були. З початком Великої війни набагато менше.
А в 2014-2015 році це були прямо, і навіть донори всередині країни говорили про те, що от на поранених так, там або там на гуманітарну допомогу так, а на військових ні. Ну, мені здається, що це вже пацифізм все ж таки добіг кінця після Бучі, Ізюму, і ну, вже самі такі. Ну, тобто, ну тут неможливо вже залишатись без позиції. Правда. Тут або чорне, або біле, Або біле. то менше. Так, а всередині країни там хтось із відомих українців допомагає на регулярній основі? З 2014 року нам допомагав Національний банк України, нам допомагав Святослав Вакарчук, і ми разом з нашим фондом відновлювали Запорізький військовий шпиталь. Положинський, Сашко, Тименка, Ольга Навроцька, Наталія Могилевська, Арсен Мірзоян. Так, дуже дуже багато. Я просто зараз так боюсь, щоб нікого не забути. Якщо то вибачте, дуже багато відомих українців, телеведучих, так само Соломія Вітвіцька. Вона взагалі такий активний волонтер, який, крім того, що збирає кошти, ще й їздить сама в не дуже безпечні локації. Багато людей нас знають, довіряють і допомагають, і ми їм дуже за це Де дякуємо. берете сили? Ви знаєте, по-різному. Але просто, знаєш, як взяв журнал, побачив, що тебе там немає в сотні Форбсу і пішов на роботу. От приблизно так. Розумієш, що треба відновлюватися. І я дуже тривалий час не виїжджала за кордон. Я прям не могла. От, ну, для мене це було, знаєте, таке на рівні зради. І поки постійно знаходишся всередині країни, ти так занурюєшся і легше. А потім я виїхала знову ж таки по робочим питанням. І от коли декілька днів хоча б поспиш спокійно, побачиш щасливих людей, побачиш дітей. До речі, українські діти дуже відрізняються за кордоном. Вони набагато більш обережніші, вони зовсім по-іншому реагують на звуки. На жаль, тобто це навіть видно, це травмування. То потім повертатися важко, важко знову занурюватися. Але ну, а в нас немає просто іншого виходу. Просто немає Це іншого виходу. правда. На початку ви сказали, що ви не хочете критикувати, ви відповідаєте самі за себе, але мені дуже хочеться поставити вам це запитання. Коли в ЗМІ з'являються, а вони з'являються часто, історії на кшталт весілля за мільйон доларів, історії на кшталт одеського військома з його вілами в Іспанії. Які емоції тоді ви переживаєте, коли бачите такі історії? Ніяких. Ніяких? Я поясню просто, що в мене третя моя освіта – це психоаналіз. І тому в мене до цього професійний підхід. Коли таке бачу, це, знаєте, як от я одягаю білий халат. Ну, це їх виховання, це їх моральні якості, це їхнє життя, і вони самі себе накажуть цим. Але Я не це можу на їхня це... країна, але це їхня країна, і вона потребує дронів, Я не як ми можу, вже я розумієте, з'язували. я не можу на це вплинути. Якби я Це могла на це правда. Це вплинути, я би на це от. реагувала. Я не можу на це вплинути. А моя емоційна реакція, мій час, витрачений на цих людей, він може піти на те, щоб зібрати на цей дрон, купити його і відвезти. Тому, ну, я правда, я не відволікаюсь. В моїй роботі нема супротиву. І це таке просто, от я можу це якраз порадити нашим глядачам. Треба реагувати тільки на те, що від тебе залежить. Тоді ти будеш максимально ефективним. Це правда. Дякую за цю пораду і дякую за те, що сьогодні прийшли до нас. Нашим слухачам і глядачам нагадаю, що гостею сьогоднішньої програми «Київ разом» була Олена Масоріна, засновниця фонду допомоги армії «Волонтерська сотня Україна світ», володар спеціальної військово-патріотичної премії за активну громадянську позицію, доброчинність, невичерпний патріотизм, ініціативу та самовідданість, які консолідують суспільство та наближають перемогу українського народу над ворогом 27-ї об'єднаної церемонії вручення премії «Людина року 2021-2022». Я дякую всім, хто нас дивився і слухав, і до побачення.